я вже вийшла замуж, 16 років не було дитинку, як я заміж вийшла. 16 років тато пішов зі мною від Цибика, де Цибик жив, знаєш. Там відти був мій чоловік, де Владзю був, Никола Перегінчик, і мій Никола був. Він у 26 років помер. У 26 років помер, а мені не було ще 19, Іван мав рік і місяць лишився. Я вже... Він робив на тракторі, де у Рожнітові той водоспад десь там колись, на низу. І він робив на тракторі, на ДТС стіни, на такі... Ну і прицеп був перед нього, не на тім великим, що дитешка оберталася така. І він раз каже, поломилося і пішов ремонтувати той трактор. А не підложив добре то той. І впало на поперек, і перебило поперек ту. Отут, отут, хребет той перебило. Я не можу говорити, бо я дуже вже. І перебило. Я тут копала бульбу, я ще вагітна тоді була Іваном. Я коплю на городі бульбу, бо город відти доти, бо там уже барило побудований далі, он туди. А той город аж туди. Я коплю бульбу, а бульба отака велика. Ми ще тут не жили. Лише було вимуровано тут, ще не вбілено, підлоги не було ні нічого. Бо тато договорився зі своїм братом, бо то ще Дмитро був брат. Тато Василь, брат Дмитро у Херсоні, Мійка у Краснодарі і ще є тета в Цюрюпінську. І її син у Херсоні побудований. На городі така бульба велика така. А тут нічого не було, навіть ганок не загороджений був, нічого так, лише таке поставлено. А тут стояло, що двері так зняті були. А я так спати хочу, що вмираю. Думаю, що то за карга якась. Я на городі, гадаю, лягала би на городі, там фасолі, бульба. Ну та як буду на городі? Я прийду до хати, зачну спати, не можу то у хаті вснути. Ну так їм хотіла спати, що каже. Не Білівка не раз їде там. Та йдеш до хати, я кажу, мені так прикро, бо я ще й не гнівала з ним. Мені, кажу, так прикро, я йду до хати, я не можу вснути. Кажу, я не можу вснути у хаті, а на городі, а бульба така велика, велика. Ну, мої, бо я була в Цибиків після весілля тут. Щось там таке всяке було, і сказав йти ту горі, що я тут горі був. Ну, та дивлюся, йдуть два чоловіки з города, піриковим боком туди. От, кажуть, Боже, помагай, я кажу, дякую, дай Боже здоров'я. А то був заєць такий у ладзю долів, що з Миросом Микету був жив. І з Дубшери чоловік, той, що дриба возить, я у нього замовляла дриба, такий Василь. Ну, та й, ну, я не знала того чоловіка, вже потім так узнала того чоловіка. Та й каже, але у вас бульба велика. Я кажу, та трохи є, кажу, трошки є. Ну, бульба така велика, то город відси сухий, а туди вже мокрий дай, а тут сухий город. Бідує город, я не варта ніколи чого донько ходити. Ну, та й кажуть, ви, Владжа, та й каже, заєць, збирайся, поїдеш зо мною. А чого? А твого Николу побило. Уже пустила я мотику, все, молода, та й, ну, та й видно, що я, ну, я ще не чула дитини, вже аж потім. Та й кажу, та що побило? Трактор, каже, поліз під трактор, і тут ось впало, і хребет тут переломило. Він ногами не рушіє, руками так може, а він не обертається нічого. Йой-йой-йой-йой. Я Павліні кажу, візьміть кошіль, бульбу і занесіть сюди, кажу. То було у вересні, перед Чесного Хреста, а то 27-го Чесного Хреста. На Книжівському храм погоді.
Та й вона каже, добре, мотику усього, я кажу, бо не коло мого побігло. Я в машину така, не зібрана така, та я сідаю в машину. От у ружні тобі йде тепер з цього боку, не з того боку, а від заходиці. І мене у палату заводять, він лежить, о, лежить. Порх 50 років, як він похований, він мені один раз не снився. Я навіть і нині згадувала, ніколи мені не сниться. Іван вже 4 або 5 разів снився, а він ані раз. Файний чоловік, бо 7 років старший. Ну та й що? Та й кажу, та що тобі є? Ну, вже нікого не було, там люди, то ти стояли коло мене. Та й кажу, та що тут таке того було? Та так, каже, не підсунув він добре під трактор, та й поліз, та й мене тут прибило, та й що. Ну а ноги, ногами ніяк, не рушені ніяк, взагалі ніяк. Ну та й нічого. Та й кажу, та я буду коло тебе, то будеш, але що будеш їсти? Він знає, що я вагіт. Я кажу, щось дадуть, то зупи, мені нічого не треба. Але зараз мама його приїхала, і отець, і мій тато приїхав. Ну, мама не могла, бо то корова вдома, усьо, та й так, що не могла. Та й вже зачели там, та й, ну що, до Франківська беруть. Беруть до Франківська. Тут таке не будуть робити, на хребет нічого. І така я їду до Франківська, автобус така не зібрана, ніякі, нічого. Так, і я їду до Франківська. А машину дали легкову одне місце. Я кажу, я сідаю. А тато його каже, ну та як будеш сідати? Ну а ти годно помочи нести або що, каже. Йди на автобус, дали мені гроші, бо я без нічого пішла з дому. Дали гроші, я на автобус якось доїхала на Матейку. Я знаю, що я на Матейку. І я вже зайшла то на третій поверх. Людей повно, по Юцьку все лежаче, дуже велика лікарня, все лежаче таке, все, що все побите там було, дуже. Ну та й нічого, та й ми вже сидимо, але і мама Николина приїхала теж, уже як до Франківська приїхала і тато мій, і той тато. Мама не їхала, бо мама мусить вдома бути і в полудні обійти, і все. Ну, то й вже я так сиджу, взяли на операцію, то я підійшла, поцілювала, ну, молоде, молоде, та й так руки тримаю. Та й моя свекруха так сидить коло мене, а я чую, а то так лише, ну, тут так дитинка сюди. Каже, що я кажу, дитина рухаюсь, як разюньки туди я був на операції, як разюньки туди. Ну та й що, не знаю навіть, кілька годин він був на операції. Дуже довго, дуже довго. У нас щось і їсти.